Прес-центр суднобудівного заводу «Океан» повідомив про незвичне замовлення. Річ іде про поточний доковий ремонт 60-річної експедиційної яхти «Аталанта». Відзначається, що яхта побудована в далекому 1961 році на замовлення уряду Бельгії для науково-дослідницьких робіт в Арктиці. Після побудови яхта працювала 15 років у Північних морях. Щодо історії, то трохи згодом. А зараз про заплановані роботи по яхті «Аталанта», що мають відбутися в суднобудівному заводі «Океан». Експедиційна яхта зайшла на суднобудівний завод «Океан» 22 березня цього року з метою проведення докових робіт. Згідно плану, яхта має бути піднята з води, що, до речі, вже сталося, як зрозуміло із фотографій. Далі буде виконане обстеження, згідно якого буде прийнято кінцеве рішення щодо об'ємів робіт по відновленню, однак відомо, що вже заплановано очистити та пофарбувати всю зовнішню обшивку корпусу. Крім того, вже запланований ремонт гвинтостернового пристрою та донно-заборної арматури. Після ремонту яхта відправиться в свою чергову мандрівку, що і так зрозуміло, але про це повідомляється. Так щодо історії, то після 15-річної роботи у Північних морях, а саме у 1976 році, яхта перейшла у власність Шведа. На сьогодні «Аталанта» має вітрильне оснащення, корпус сталевий, як власна і надбудова, також сталева, однак палуби стикової деревини. Крім вітрильного оснащення є двигун «Зульцер» на 180 кінських сил. Яхта має 8 кают, що дозволяє розмістити 12 людей. До речі, 4 – це члени екіпажу. Довжина яхти трохи більше 30 метрів. А на цьому все. Пишіть коментарі до відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписались, та діліться цим відео.